День Святого Валентина – найромантичніший день у році. Що це за свято? Яке значення має для закарпатців? Та чи звикли вони його відзначати? Ходімо дізнаватись. Це, напевно, перший день Святого Валентина, який буду відмічати разом зі своєю коханою людиною. Тому, я думаю, він має пройти по-особливому. Так, день закоханих. Я схиляюся до такої думки, що подарунок має бути потрібний, тому для кожної людини це щось має бути особливе і обов'язково так, щоб людина пам'ятала про це. Я не вважаю його за свято. Чому, скажіть? Ну, це не той день, який треба обов'язково, як то кажуть, виявляти свої почуття. Треба їх виявляти кожен день. Кожен день мати повагу один до другого. Не обов'язково ж в цьому дні щастя і не обов'язково в ньому кохання. Ну, це для мене. Праздник, день кохання. Чи даруєте у цей день подарунки? Обов'язково. Ну, всім жінкам знайомим, рідним. Ну, особливе свято закоханих, які люблять один одного, але щоб такого щось особливого, то немає, в принципі. Чи ви святкуєте? Ну, святкую з чоловіком. Але щоб так десь кудись виїжджати, то ні. Скажіть, що на вашу думку прийнято у цей день дарувати? Ну, в першу чергу, якусь повагу, якусь відвертість. Ну, Валентинка, як просто вияв чогось такого особливого, а ну, щось таке душевне більш. Не тримаю, тому що то не наш праздник. А чий? Не знаю, звідкись прийшов з Європи. Не знаю, вірте, нічого. Ви цей день не святкуєте? Ні. Чому? Та нема з ким. Не святкую цей посвято. Чому? Не знаю, якось не звикла. Я привикла до наших свят, а це якби з-за кордону, з Америки. Я, якщо чесно, спокійно відношуся до цього свята. Якщо б я святкувала, якщо б я чекала щось для себе, то тільки квіти. Дуже-дуже люблю квіти. 100% містяни не радять дарувати своїм половинкам банальні речі, тобто побутової необхідності. Проте є й ті, хто був би радий будь-якому подарунку. Адже головне – увага. Навірно, банально, наприклад, як техніку, як для жінки, чи щось таке побутову. Таке ні. Гаманці і годинник. Чому? Ну, не люблю, то банально. Щось більш оригінальне. Я знаю, кожен подарок по-своєму особливий. Те, що потрібно, утюг, таке, що і так битову техніку, якби то не гарно жінкам таке дарити. Ну, навіть і не знаю, це кожного особиста справа, в принципі. Ну, можливо, якісь речі, які не потрібні. Ну, парфуми зазвичай можна не відгадати, потім людина ображається чи щось таке. Та я подарунки всі люблю, не знаю. Проте, аби показати своє кохання, приводу не потрібно. В цьому жителі міста солідарні. Ні, дарувати завжди треба. Мені здається, що має бути приємніше дарувати, чим одержувати. Ми повинні дарувати тоді, коли хочемо. Коли хочемо зробити людині приємно і не обов'язково для цього свято. Ну просто коли може чувство переповняє, хочеш зробити там щось більше, ну, ти дариш якийсь подарок. То зробити це несподівано з якоюсь певною родзинкою, якось так. Ну тобто, якщо це квіти, то це, наприклад, відверто, щиро, не просто натримай, бо це свято. Ні, це набагато краще виглядає, коли від душі і хоч і кожен день. Треба дарувати і кохати одне одного, і якби частіше балувати, якщо є на це можливість, звичайно. Я вважаю, що треба дарити і постійно, якщо є, звісно, можливість. Ну, на жаль, зараз у нас трошки не так. Найважливіше цього дня – дякувати Богу за те, що маємо, каже священник. Адже саме в цьому полягає свято, а подарунки – лише спосіб сказати «люблю».